Венко, техніка для дому і монтаж. Порівнювати будемо витяжні вентилятори бренду Vents серія Quiet. Заміри робимо на конденсаторний мікрофон, розпочнемо з 100-го діаметру. Орієнтуємося на показник люфс. Це сучасний аналог децибелів, але більш точний для людського вуха. Показники, які ви бачите, це цифровий вимір гучності. Проте нас більше цікавить не спосіб виміру, а різниця потужності сигналу. Отже, як ви бачите, різниця в шумі 7 дБ. Якщо ви хочете, щоб ми порівняли якісь конкретні моделі вентиляторів, пишіть в коментарі.